Вітаю! Здоровий бізнес в ефірі першого ділового. Чергову програму ми присвячуємо одному із найактуальніших товарів літньої пори – вологим серветкам. Для дітей, чоловіків, жінок, зрештою техніки. Ці засоби очищення застосовуються усюди. Про їхню історію, ринок та виробників – далі у нашій програмі. Вологі серветки вигадали у 70-х роках минулого століття. Перші зразки були недосконалими. Такі собі паперові серветки, просотані бактерицидним розчином. Вони швидко рвалися, висихали, були недостатньо м'якими та міцними. І використовувалися спочатку вузькоспеціалізовано – для малюків. Кардинальні якісні зміни відбулися тоді, коли виробники відмовилися від целюлози на користь синтетичних волокон. А удосконалення лосьйонів та ароматів зробило серветки більш універсальними. Вони поступово оселилися у ванних кімнатах, бардачках, кишенях та сумках. Поступово виокремилися і країни-лідери у виробництві серветок. Причому тон на цьому ринку задають не європейці і навіть не американці. Ізначально це все активне, що по сирьовій составляющій, що оборудованню, що по самому продукту, це Турція і Ізраїль. Два лідера. Да? Тобто є європейські, але вони мало представлені у нас. Більше всього це турки. Вони задали темп, мабуть, і вони ввели це діло на наш ринок. На сьогодні існує чимало різновидів вологих серветок. Універсальні, дитячі, для зняття макіяжу, інтимні, антисептичні, дезодоруючі. Друга група – серветки господарського, побутового призначення. Автомобільні, офісні, для скла і навіть миття фруктів. В Україні серветки з'явилися у 1996-му. Це була гуманітарна допомога для медперсоналу. Асептичні вологі серветки в індивідуальній упаковці розміром 3 на 5 сантиметрів. Поступово технологію виробництва цього товару освоїли і у нашій державі. Своїх прихильників серветки завоювали універсальністю, компактністю, зручністю. На даний момент асортимент ринку влажних салфеток представлено 16 видами. Среди них для интимной гигиены, антисептические, охлаждающие, с разнообразными ароматами. Очень пользуются популярностью среди девушек, а также тінейджерів. Попит швидко робить свою справу. Протягом кількох років виробництво серветок в Україні стало вигідним бізнесом. К примеру, в 2005 году общий ринок влажних салфеток составил 4,8 миллиона долларов. Что касается предыдущего года, то объем рынка составил около 11 миллионов долларов. Наразі цю продукцію в Україні масово виготовляють близько 10 підприємств. У лідерах ринку – Дніпропетровська Авіто Бренд Компані. Хоч підприємство й відносно молоде, функціонує із 2004 року та вже встигло зайняти перше місце на ринку. Генеральний директор компанії Роман Поляцький пишається міцним брендом Herbalis – лінією продуктів для краси, що містять натуральні компоненти. Це гелі для душу, рідкі мила, морські губки, солі. У складі лінії і серветки з рослинними екстрактами. Сейчас на данный момент салфетки занимают порядка где-то 30% оборота компании. Вот. Остальное household. Пеноактивные вещества, то есть гели мыла, где-то порядка 10-15%. И постепенно растем. Салфетка, конечно, гораздо быстрее растет, чем другие какие-то наши нишевые рынки. Серветки Herbalis з'явилися на ринку кілька років тому та зайняли раніше порожню нішу. Адже до Avito Brand Company ніхто не випускав серветок із рослинними екстрактами. А значить, і виробники, і дизайнери, і маркетологи мали широкий простір для фантазії. Чому на Herbalis? На ринку не було ні одного пропозиції, а влажні салфетки з натуральними екстрактами. Вот. І ніша була свободна, і ми посчитали, що це актуально, це була тенденція на Западі і починалась на Україні, своє розвиття взяла. Вот. І випустили Herbalis слажні салфетки з натуральними екстрактами. Натуральними екстрактами фруктів, ягод, трав. Дизайн упаковки відображає ідеї торгової марки. Тобто на дизайн, на упаковці відображені фрукти або трави, екстракти яких входять в пробітку самої влажної салфетки. Тобто це білий фон, білий асоціюється у потребителя з чистотою, влажна салфетка, чистою рук, лица, вот, і яркі фрукти і трави. З
Спочатку компанія для проби випустила 4 різновиди вологих серветок із екстрактами авокадо, персика, винограду та грейпфрукту. Покупцям сподобалося і асортимент почали розширювати. Нині Avito Brand Company представляє на ринку універсальні серветки для зняття макіяжу, дитячі, дезодоруючі. Деякі з них, наприклад, дезодоруючі, не мають аналогів. Це унікальні серветки, які не тільки очищують шкіру, а й здійснюють антипреспірантний і дезодоруючий ефекти. Серветки представлені у різних практичних упаковках із кількістю від 1 до 80 штук. Продукт компанії було відзначено нагородою «Вибір року», а ще схвалено Інститутом гігієни та медичної екології імені Марзєєва Академії медичних наук України. Ринок вологих серветок збільшуватиметься і надалі, стверджують фахівці. Тож планують вводити новинки, змінювати технології та обладнання на краще. У нас є торгова марка «Лайт», торгова марка «Гербаліс». Це дві торгові марки в різних цінових сегментах. «Лайт» – це торгова марка в середньому ціновому сегменті. На сегодняшний момент средний ценовый сегмент развивается достаточно динамично сам по себе. Это тенденция нашей новой экономической реальности. Мы же будем делать ставку на торговую марку «Хербалис» как нашего лидера. Это на сегодняшний момент торговая марка «Лидер рынка». Это подтверждено и выбором потребителей, выбор года 2008, так і аналітичними даними на сьогоднішній момент. Та марка, яка має крупнішу рыночную долю в денежному вираженні. Девіз Avito Brand Company – ми робимо світ гарнішим та чистішим. На його підтвердження компанія випускає не тільки лінію б'юті, а й household – категорію товари для дому. Ця група об'єднує марки Умка, Копілка, Bon Appetit, Акватонос. Умка – це різноманітні губки, пакети для сміття, шкребки, побутові серветки та ганчірки для полу, гумові рукавички. Копілка – економним покупцям. Губки та сміттєві пакети із вигідним співвідношенням, низька ціна, висока якість. Bon Appetit – це фольга, харчова плівка, пакети для запікання, пергамент. В асортименті акватонусу – поролонові та рослинні губки для будь-якого типу шкіри. Уся продукція високої якості та має стабільний попит у покупців. Зупинятися на досягнутому Avito Brand Company не збирається. У планах – оновлення техніки та розширення асортименту. Це була чергова історія здорового бізнесу. Нову дивіться за тиждень у вівторок. І де б ви не були, і що б не робили, пам'ятайте – здоров'я – то головний капітал.